На стінах полтавських будинків рекламу наркотичних засобів замальовують за допомогою звичайних пензлів та фарби. Навколо цієї проблеми об'єднуються правоохоронці та представники громадських організацій. Наша мета – знищення надписів на будівлях, комунальних спорудах, мобільних адресів, мобільних телефонів, мобільних терміналів з розповсюдження наркотичної речовини. На сьогоднішній день у нас більше 80 надписів замальовано. Зазвичай, кажуть поліцейські, там, де напис замалювали, новий не з'являється. Відпрацьовували прошлий раз мікрорайон Алмазний і Леваду. На сьогоднішній день у нас центр міста – це вулиця Зигіна, вулиця Європейська. Зараз ми знаходимося поряд 38-ї школи, де надписів не один, а декілька надписів. Маршрут рейду визначається з урахуванням адрес, про які телефоном повідомили громадяни на гарячу лінію управління протидії наркозлочинності Головного управління поліції області. І з початку грудня оперативні працівники отримали вже більше 30 таких дзвінків. Звісно, багато говорять, це не спосіб, це не метод, але він діє, направлено на те, щоб звернути людей увагу, щоб вони свої фасади домів, у кого розова краска, закрашували розовою, у кого красні балкони, красні. Це не обов'язково робити повинні якісь активісти. У всіх є діти. І наркоманія – це багатофактурна така проблема. Рейдові групи не обмежуються зафарбовуванням настінної реклами, але й залишають інформаційні повідомлення у вигляді стікерів з адресами і контактами консультаційних центрів, де наркозалежним або їхнім рідним можуть надати психологічну чи юридичну допомогу.